Шановні добродії, я дуже радий зустрічі з вами, і хотілося б від вас почути реакцію, як ви мене бачите і чуєте. Прошу поставити в чаті відмітки свої. А, ну, я бачу, що ви чуєте мене добре, і бачите теж. Тоді я хочу трошки розповісти про себе. І яким чином я дійшов до того, що виступаю перед вами, розповідаю про ті речі, які цікавлять вас. Калошин Володимир Федорович, я кандидат технічних наук, я професійний військовий, полковник, закінчив академію, займався випробуванням літаків в Ахтубинську, одночасно знаходячись там, я з 71-го року викладав в Московському авіаційному інституті філіал. Там багато військових хотів підвищити свою освіту, кваліфікацію. Після цього переїхав в Київ, продовжив свою діяльність як викладач училища. І, незважаючи на те, що я, скажімо, кандидат технічних наук, мене дуже цікавила людина як така, і інтерес цієї людини, учня, до навчання. Перший раз, коли я зайшов в аудиторію, а це було в 71-му році, я побачив людей самих різних, і по віку, і по статусу. Тут були і полковники сиділи, тут і були випускники 10 класу, і вони були всі різні. І це ми зібралися в вересні місяці, там було за 50 градусів, і я побачив, для себе зробив самий головний висновок, як їх всіх зацікавити тим предметом, яким я повинен ними знайомити. І оцей інтерес для навчання учня, я зрозумів, що якщо він є, і є перемога учня, далі він включається в діяльність, ми з ним починаємо працювати. Якщо інтересу нема, то далі марнотратство. Ну і далі я пішов, далі мене ця тема зацікавила все більше і більше. Ну і в цілому от останні 20 років я займався тим, що створював такий напрямок, який називається «Теорія та практика позитивного мислення». І в минулому інтернет-марафоні я якраз презентував вам цю тему. Цю тему. Чому? Тому що вважаю, що звичка, навичка до позитивного мислення – це важлива навичка людини 21-го століття, яка дозволить кожному досягти щастя, успіху, здоров'я. Власне, для цього ми і з'явилися на цей світ. А сьогодні, в зв'язку з тим, що час уже підійшов до того, що ми починаємо наш інтернет-марафон, я представлю вам ту тему, по якій ми сьогодні з вами будемо жити, скажімо так. Прожити це треба. Ну і ще я хотів би попередити, що я ні в якому разі не намагаюся повчати чомусь. Я просто хочу поділитися своїми поглядами на навчання, на виховання. Ну, до речі, в цьому році вийшла моя книжка, яка так і називається «Роздуми про кращу освіту». Сьогодні наша зустріч присвячена педагогіці успіху як стратегії радісного навчання. Ну, я як людина, яка прийшла в педагогіку, як бачите, професійний військовий і спеціально не навчався в не навчався в спеціальних закладах, де здобувають освіту. Ну, для мене взагалі якось дивно, що педагогіка успіху. А яка ж може бути? Тільки і успіху і може бути. І далі, якщо ми подивимося, далі будемо розглядати цю тему, ми побачимо, що всі засновники педагогіки якраз таки про це і говорили, і думали, і робили все для того, щоб був успіх у навчанні.
Я хотів би що сказати. От з одного боку, педагогіка успіху це самостійна тема. А з іншого, в зв'язку з тим, що я займаюся позитивним мисленням, то педагогіка успіху вона є і інструментом, який формує у учня навички позитивного мислення, віру у власні сили. От чому дивіться, значить, я в якості людини, яка найбільш, на мій погляд, причепна до педагогіки успіху, це наш сучасник Віктор Федорович Шаталов. І от що він говорить? Він говорить саме головне, що є для того, щоб досягти успіху людині, учню, це віра в учня. І от Шаталов говорить, ти можеш, ми нагадуємо учню, він може, далі колектив говорить. І врешті-врешт цей учень за допомогою і нашою, і підтримкою, і своїх дій починає вірити і діяти. Це перше. Друге, якщо взяти, тут, бачите, представлена вислів Пісталоці. Вплив на дитину, прямо пропорційний любові до неї. Чому я зробив акцент на якраз таки цьому вислові? Хоча б міг би привести трошки інший. Який? Вислів Льва Ніколаєвича Толстого, який сказав про вчителя як головну фігуру. Я вважаю, що вчитель, від нього залежить майже все. Ну, я розумію, що є певні люфти, але це людина, від якої залежить все. І досвід педагогів-новаторів свідчить про те, що коли є людина, яка, на думку Льва Ніколаєвича Толстого, любить дітей і любить предмет, який є, то це є справжній вчитель, який може, звичайно, дати людині, дитині саме те, що їй потрібно, і передати свої знання, і виховати моральні якості, ну і саме головне, наповнити життя дитини радістю, щастям, власне, для цього ми з'явилися в цій світ. Ми з вами розглянемо в процесі нашого сумісного, я називаю, коли я зустрічаюся, а часто приходиться зустрічатися з слухачами, сумісне життя, ми разом живемо, створюючи емоційне поле, ментальне поле. Ну і, звичайно, в цій ситуації ми розглянемо питання такі, сутність та необхідність педагогіки успіху. Далі фактори, що визначають успіх. Далі, яким чином нам потрібно діяти для того, щоб створити успіх, ситуацію успіху. Розглянемо алгоритм. Далі стратегії і прийоми, які ми можемо досягати. Розглянемо, подивимося, просякнемося на станову вчителя і на успіх учня. І далі практичні питання, хоча і попередні вони мають пряме відношення до практики, це впровадження педагогіки успіху в освітянську практику і, звичайно, практичні поради вчителю, як вже впроваджувати педагогіку успіху в практику. Значить, на цьому слайді представлена та література, якою користувався я, ну, для того, щоб, ну, по-перше, розібратися, ну, і, по-друге, бачите, я вам показую, є шоста позиція в літературі. Це книжка, яка вийшла в Харкові, «Педагогіка успіху. Стратегія радісного навчання». Тут приказано роки і номера. Власне, от в цій книжці розглянуті всі ті питання, про які ми сьогодні будемо. А є друга частина. В другій частині там даються тренінги, які дозволяють вчителю набути навички, уміння використання педагогіки успіху в своїй діяльності. Ну, скажімо, оцю книжку, першу частину, я вам її подарував, ви її можете отримати і далі використовувати. Якщо комусь буде потрібна друга частина, ви можете зв'язатися зі мною. Ну, я для цього, ну і взагалі,
зв'язку з тим, що час плине досить швидко, якщо у вас будуть виникати якісь питання або потреби, пов'язані з тим, щоб більш розібратися і реалізувати педагогіку успіху, ви можете звертатися до мене, до Калошина Володимира Федоровича, або по почті, або можете подзвонити по телефону. Ну, мій телефон Київстар 067-505-83-91. Ще раз повторюю. 067-505-83-91. По цьому телефону ви можете зв'язатися зі мною, і я вам обов'язково можу надіслати, ну, самі різноманітні книги, які пов'язані і з вихованням, і з навчанням, і ви далі можете їх використовувати в своїй діяльності, ділитися своїми колегами. З чого я хотів би почати? Що всі ми родом з дитинства. І коли народжується дитина, то це ціле чудо природи. І що ж цим чудом треба зробити? Ну, допомогти йому, щоб воно розквітнуло, розвивалося. І саме по цій причині Василь Сухомлинський говорить, що треба відкрити в кожній людині творця, розпізнати творця, допомогти йому статися. І далі вона вже піде в житті, вона буде творити життя, вона буде радіти життя. Ну, давайте подивимося на портрет дитини, яка ж вона є. Вона активна, вона суперактивна, вона задає нам сотні тисяч питань. Вона творча, вона ламає іграшки, але не тому, що вона погана, а вона хоче розібратися, а чому воно так? Вона задає чому, чому, чому? Дитина – це почемучка. Далі, вона добра, вона прощає нам все, вона прощає нам настрій, наші покарання. Вона оптиміст. Ви ж дивіться, дитина цього вчиться. Вчитися не так просто. Приходиться падати. Вона піднімається. Вона навчилась ходити. Вона навчилась розуміти світ. І так далі. Вона ж любить життя. Вона занурюється в життя. Вона любить себе. Ну, в цілому, це атомний реактор. І цей атомний реактор, ну, такий, який і допомагає і нам жити. Тому, якщо подивитися на портрет людини і взяти його, порівняти з портретом сучасної людини, то нам можна чітко визначити, що нам у дитини потрібно багато чому вчитися. Ну і насамперед вчитися чому? Вчитися оптимізму, який присутній у дитині. Далі ми подивимося, що ж відбувається з дитиною, з цим оптимістом, пошукачем, який з'явився світ з однією метою – самореалізуватися, покращити цей світ і бути щасливим. Ось він, цей оптиміст. Він попадає в різні освітні інститути. Ну, здавалося б, вони повинні розвинути ті якості, про які ми тільки що говорили. Але що відбувається? Ви бачите, інтересу нема, іноді зникає бажання вчитися, виникає агресія, і внаслідок цього виникають величезні проблеми. І той пошукач, атомний реактор, оптиміст досить часто перетворюється в песиміста, який не вірить в власне життя, який не вірить в майбутнє. Як же він може побудувати себе, сім'ю, нашу країну? Звичайно, важко. І це досить складне завдання. Якщо його не виконати, то далі виникають величезні проблеми і в житті людини, і в житті і країни. Ну, чому так відбувається? Ну, я не відкрию, не зроблю якогось відкриття. Є величезні недоліки сучасної освіти. Ну, і про неї говорю не тільки я, говорять ті люди, які створювали педагогіку, яких знає весь світ. Ну, наприклад, польський вчений відомий Козелецький, він каже, що застаріла система гальмує рух цивілізації і гальмує формування розвинутої особистості. Більш жорстоку оцінку дає сучасній освіті, шанований всім
дидакт, академік Скаткін. Ви ж бачите, що сучасна освіта, яка дає певну, і що однакову для всіх суму знань, виглядає як масове вбивство. Ну які ж недоліки, досить коротко на них. Ну насамперед авторитарність, насилля, педагогіка не співробітниця, а насилля. Якщо ти не можеш, то ми тебе примусимо. Не можна в навчанні, в вихованні цим займатися. Ми знаємо таку прислів'я, можна коня до води привезти, можна, але пити, заставити просто-напросто неможливо. Далі, для сучасної освіти це наша біда. Характерна жорстка уніфікація. Освіта, школа, і не тільки школа, і подальші інститути приділяють величезну увагу невдачі учня, студента. І, звичайно, замість того, щоб бачити, ми знаємо, що основне в вихованні, в мотивації – це акцент на позитивному. І це гальмує, руйнує власне особистість. Ну, далі низька адаптованість системи до психолого-фізіологічних особливостей, звичайно, тому що у нас, хочемо ми чи ні, в тебе 30 учнів, і фронтальний метод ми використовуємо, валовий підхід. Що далі, крім цього, відбувається величезне навантаження на пам'ять. Тобто вивчив, здав і забув, таке буває досить часто. Дитина будь-яка, як і доросла, хоче творчості, а на неї не вистачає часу. Для сучасної освіти характерно те, що характерним являється те, що вона монологічна, тобто багато вчителя і дуже мало учня. І все це призводить, на мій погляд, і все це призводить до того, що в учня виникає низький інтерес до навчання. Мій досвід викладання у інституті післядипломної освіти в Білій церкві, в Київщині, свідчить про те, що це дійсно так. Майже кожну лекцію, коли мій приїзд туди, я починав з того, що задавав вчителям питання одне. Скажіть, будь ласка, який в середньому інтерес учнів до навчання? Ну і саме різні були відповіді, але більшість давали таку, починаючи вже з початкової школи, що досить низька, і в середньому це дійсно 10%. Але, шановні, от давайте подумаємо, ми дорослі люди. А що це таке 10%? Значить, 90 немає інтересу. А якщо 90 немає, то це далі брак. Хоча б могло б працювати якесь виробництво, де брак досягав 90%. Звичайно, ні. Тому якщо не змінити ситуацію на краще, то навчання воно в цій ситуації просто марнотратство. Ну і особливість сучасної освіти – це те, що занадто багато насилля дитини. І дитини в сім'ї, і дитини в освітніх інститутах. І цей тиск такий сильний, що він, ну, він може просто зламати маленьку особистість, а досить часто він і зламає. Ну, спробуємо розібратися. Всі ми, дорослі, переконані. Ми знаємо, як робити, що робити і так далі. І далі ми починаємо, якщо це ми знаємо, не допомагати, а карати, домагатися, переконувати, радити, підказувати, капати на голові і пиляти. Звичайно, це нікому не приємно. Це, власне, руйнує дитину. Руйнує дитину, руйнує її життя. Давайте звернемо увагу на те, а скільки ж дитина, ну, для дитини дуже велику роль грає відіграє сім'я, має сім'я. Так от, скільки ж дитина в цілому спілкується в сім'ї? Ну, як каже статистика, жорстока статистика, що в середньому дитина одержує в день, ну, порядка 13 хвилин на спілкування з батьками. Але з цього часу, ну, порядка 9 хвилин батьки відводять до різного роду наставлянь. Зауваження, суперечки,
Тобто негатив, який знову добиває. А на довір'я, спілкування, на співробітництво залишається 4 хвилини. Досить цікаві результати були отримані в Англії, де проводили соціологічне дослідження серед дітей до 5-6 років. Соціологи хотіли визначити співвідношення між негативом і позитивом, який приймає дитина. Ну і на попередньому стані ви бачили, що на протязі дня дитина отримує порядка 30 поглажувань. Ти хороший, ти молодець, ти зробив і так далі. А з іншого боку, майже 200-300 це негативні. Звичайно, тиск величезний. І от маленька дитина, яка з'явилася в цей світ, у якій є ще крила впевненості, вона знає, що вона може робити, і вона робить, і вона живе. Ми якби своїми діями підрізаємо ці крила впевненості. Ну далі, підрізаємо всім. От зараз ми бачимо на слайді картина відома хрестоматійна. Вона називається, пам'ятаєте, «Опять двойка». Да. От бачите, хлопчина прийшов зі школи, результат, звичайно, відомий який, негативний. Як його зустрічають? Ну, здавалося б, ситуація така, в мене невдача, я не зміг. Треба зрозуміти і допомогти. Що ми бачимо у всіх очах? Як правило, доктор. І його зустрічає тільки одна тварина, собака, яка любить його безумовно, незважаючи на те, чи двійка в нього, чи трійка в нього, любить. Ну, іноді наше відношення до дитини виражено художником, який робить все, дорослий, який робить все для того, щоб було виконане його наміри, його завдання, його мета за будь-яку ціну. Ну, але ж треба подивитися, до чого це може призвести. От приходить учень в школу. Я розумію проблеми, 30 учнів, я розумію стан нашої держави, я розумію стан нашої сім'ї, де тільки 5% щасливих сімей. І от приходить він в школу. І він хоче жити, він хоче відчути любов, він хоче відчути повагу. А перед вчителем стоїть досить важливе і складне завдання. Він повинен виконати програму. І тоді що відбувається? Знання за будь-яку ціну дається. Правильно. Але ж де залишається людина? Де залишається особистість, яка потребує допомоги? Кожна людина намагається стати успішною, і це природно. Але вдається це. Здається, це досить рідко. Чому? Тому що замість допомоги, замість розуміння, людина отримує негативні зауваження, відсутність підтримки. На цьому слайді ви бачите картинка, яка свідчить про що? Ну, це метафорично. Якщо перед дитиною ставити якесь завдання, ну, в даному ситуації завдання, оцей хлопчина сидить, кришка, яку треба відкрити. Але завдання не посильне. Він намагається зробити раз, два, три, 10, 100 разів. І після цієї сотої, а для деяких і 20-ї спроби, він відчуває себе безпорадно. Він навчився безпорадності. Він уже не вірить у власні сили. І бачите, рядом стоїть банка. От, але в цій банці кришка вже знята. Але він зневірився, він нічого не робить для того, щоб подолати ті перешкоди, які виникають на його житті. І в нього виникає песимізм. І цей песимізм він переносить на всі аспекти власного життя. От на цьому слайді приведена характеристика учнів. Ті учнів, які після 8 класу поступили профтехучилище. Як вони відносяться? От в 9 клас починається.
успіх, невдачі, проблем, майбутнього, життя і так далі. Соціологічне дослідження проводилося по всій Україні. Що ви бачите? От перше, да? В цій таблиці, перше, відношення до невдачі. Всі бояться надмірно невдачі. Чому бояться? Тому що за невдачу дуже карають. Але якщо я боюся невдачі, то, звичайно, я далі не хочу взагалі нічого робити. Бо якщо я щось зроблю, мене будуть карати. І тоді людина, звичайно, починає нічого не робити. Ну далі, молоді люди відносно, але не вірять у майбутнє, майже 50%. Багато хто сумнівається в своїх можливостях. Якщо я сумніваюся, звичайно, я не роблю. Ну далі, багато хто вважає, що успіх, який досягає людина, залежить від якихось обставин, а від неї нічого не залежить. Ну і останнє, що хотілося б сказати, акцент зробити. Багато хто, коли виникає якась проблема, вони готові звинувачувати інших людей, а не себе, не розуміючи того, що якщо виникає проблема, і треба щось змінити, то обов'язково потрібно знати, що зробити. Потрібно почати насамперед себе. Ну і великі дослідження з цього приводу відношення до успіху, до оптимізму проводились по Україні, в багатьом закладах. От. І вони свідчать про те, що освітянська нива недостатньо засіяна все-таки зернами успіху. І внаслідок цього формується велика кількість песимістів, які, власне, не спроможні будувати життя, змінювати його. Розуміючи це, в освітніх документах, в тому числі в концепції виховання дітей та молоді, ну, дається рекомендація, що потрібно формувати в учнів, студентів життєвий оптимізм і навички позитивного мислення. Більш того, освітнім інститутам вкрай не потрібна педагогіка успіху і вчителі-оптимісти. Ну, якщо ми пригадаємо Сухомлинського, то він говорив про те, що педагог взагалі не має права бути песимістом. Не має права стосовно вихованця. От. Але ж є те, що є. І внаслідок того виникає величезна проблема, яка пов'язана з тим, щоб учнів все-таки допомогти стати на шлях оптимізму, формувати в нього впевненість в власних силах, впевненість в майбутньому, звичайно. І для цього, звичайно, можна що зробити. Важко, я розумію, да, звичайно, важко. Але якщо ми цього не зробимо, то як тоді ми можемо говорити про те, що діти – наше майбутнє? Далі, переходячи і говорячи про педагогіку успіху і взагалі про навчання, ну, я хотів би наголосити на цей постулат, на цю аксіому, якою повинен просякнути кожен вчитель, кожен освітянин, що успіх у навчанні – це головне джерело внутрішніх сил. Якщо є сили учня, якщо успіху немає, то далі учень зневірюється і нічого не робить, зневірюється в власних силах, і далі виникають для нього великі складності, для нього як особистості, для сім'ї, яку він створить, і, звичайно, для держави. Це розуміли великі гуманісти, які хотілося б допомогти дітям. От Сухомлинський, що головне є? Перша заповідь вихователя. Теж аксіома. Перша заповідь. Говорив цей великий мрійник, великий гуманіст, людина, яка віддала своє серце дітям. Він сказав, дати дітям радість праці, радість успіху, збудити в їхніх серцях почуття гордості. Це заповідь вихователя. Якщо подивитися іншого, привести американського професора Гласер, він говорить те, що має враховувати велику роль успіху. І особливо має значення перший успіх, який дитина чи учень досягне в навчанні.
І це треба нам знати. Ну і далі пригадаємо Сухомлинського, який говорив, що в школі немає права, немає, не повинно бути нещасних учнів. Але ж давайте подивимося на ту сувору статистику, яка є. 10% інтерес до навчання, радості мало. Ну, звичайно, виникає багато питань і проблем для того, щоб змінити ситуацію на краще. Треба знати, що успіх настільки широко впливає на людину, він надає наснагу, надає віру, надає радість, дає задоволення, дає вдачу. І, шановні, якщо успіх повторяється досить часто, то далі у дитини стає вже звичка до нього, впевненість у власних силах. І далі дитина вже може самостійно діяти, самостійно вчитися. Це дуже важливо і для майбутнього життя, ну і взагалі для тих змін, які потрібно зараз нам всім зробити. В цілому успіх, звичайно, це результат цілеспрямованої, ну і досить напруженої праці педагога. Він і надає наснагу, він створює радість, він мотивує рухатися учні далі. Мета, яку має педагог, це створити умову для успіху та розвитку особистості, щоб кожен відчув не окремі учні, а кожен учень зміг відчути радість і досягти успіху. Складно це? Так, складно. Але ж я наголошую на чому. Якщо щось в мене не виходить, то я завжди говорю, почекай, а інші те змогли, педагог новатор зміг. Ну, я нещодавно проводив майстер-клас, де розповідав про одну людину, інваліда, без рук, без ніг, ні квучись, а аудиторія була учні. Так, те, що вони побачили, інваліда, який без рук, без ніг досягнув так багато, спонукало їм, ну, не всіх, звичайно, але багатьох, по-перше, уважно це дивитися і далі змінити погляди на своє життя і рухатися далі. Це піднімає. Це, власне, один із напрямів саморегуляції. Коли тобі погано, ти пригадуєш інших людей. Ну, в даному випадку я навів приклад учням життя людини, яка без рук, без ніг, але закінчила декілька закладів, має дружину, їздить по всьому світі і так далі. От. Значить, успіх – це основа для оптимістичного погляду на життя. Успіх – це перспективи особистого розвитку кожного учня. І тому, звичайно, ми повинні створити умови для того, щоб успіх досягався. Ну і педагоги-новатори почали пошуки в 70-х, 80-х роках. І це в цілому педагогіка успіху являє собою напрям теоретичного та й практичного пошуку, в яких створюються умови для розвитку особистості шляхом задоволення тих потреб, які є у кожного з нас. І якщо подивитися тих людей, які знають весь світ, які є засновниками педагогіки, ну, починаючи там і Пестальозі, і Руссо, і Яна Амоса Коменського, більш близьких до нас людей, і наших співвітчизника Шаталова, наших сучасників, то всі вони внесли величезний вклад і шукали шляхи для того, щоб допомогти, учневі вчитися переможно. Особливо акцент на це зроблено, ну, відомим, шанованим педагогом, про це ми проговоримо далі, це Віктором Федоровичем Шаталовим, якого, ну, він абсолютно впевнений, що кожен учень може вчитися переможно. І це він довів величезними кількості людей, які приїжджали до нього, і він працював
в Донецьку в 70-х-80-х роках так, як працює цілий факультет, ну, інституту післядипломної освіти, наприклад. От зверніть увагу, всі педагоги, які турбувалися про майбутнє, які турбувалися про дитину, про її розвиток, про нашу цивілізацію, всі вони намагалися це зробити. Ну от з часів Коменського, який поставив велике завдання, створити, зверніть увагу, це 400 років тому назад, створити педагогіку, яка дає гарантії успіху. Далі, Ушинський. Ми всі вчимо його, але керуватися цим, реалізувати це потрібно. Тільки успіх підтримує інтерес до нас. І це дійсно так. Згадайте своє життя, уявимо собі декілька разів невдача, невдача, невдача. Звичайно, далі виникає зневірення і так далі. Ну, от бачите, і Коблінський про це пише, і Уільям Гласер звертає увагу на це. І американський професор Еліот, який каже, що організувати навчання так, щоб дозволити учню якомога частіше досягати успіху. Якомога частіше досягати успіху. І тоді у людини виникає і смак до успіху, смак до перемоги. Ну і, звичайно, саме головне, виникає впевненість у власних силах. Далі ми розглянемо фактори, що визначають успіх. Звичайно, величезне значення має прагнення учня до успіху, або прагнення людини. Я хочу це зробити, або я вам не заважаю, і мене не чіпайте. Ну і важливо, дуже важливо, це віра. Ви знаєте, біблійське, да повірю воздасться вам. Але ж цю віру потрібно сформувати. І для того, щоб сформувати цю віру, потрібна допомога уряду. Або можна по-іншому сказати. Може, не потрібно шкодити. Ну, досить, ну, головне завдання як лікаря, так і педагога – це не нашкодити. Тому віра – це мені під силу, я справлюсь, я впевнений в власних силах. Або інша ситуація – я не можу. А якщо не можу, то далі людина, дитина виключається життя, відчуження діяльності, мені це не потрібно. Без математики я можу жити, ну і так далі, і так далі. Звичайно, на досягнення успіху суттєво впливають суб'єктивні якості учня. Ну, це і віра, це і оптиміст, це і наполегливість, це і працелюбство. Звичайно, негативні, це песимізм і безпорадність, до речі, яка формується в процесі навчання. Замість того, щоб формувати оптимізм, відбувається зовсім інші дії. Ну і крім цього, дуже важливо об'єктивні умови, які. Це що? Хто вчить? Вчитель. Хто він? Який він? Ну я досить часто задаю, я вже повторюсь про це, але хто може вчити? Я керуюсь висловом і вимогами Льва Ніколаєвича Толстого. Вчителем може бути людина, яка любить дітей, любить, і яка любить свій предмет. І завжди потрібно задати собі питання, як відповіді на це питання, так чи любиш ти, чи ні. І якщо цього немає, то досить важко досягнути результати. Далі, дуже важливе питання, для чого вчить? Для оцінки, для диплома? Чи для щасливого, радісного життя, для розвитку особистості, для здобуття професійних якостей і так далі. Далі, як вчить? Тобто технологія навчання, яка чи мотивує, чи не мотивує, чи може вчитися при такій технології, чи не може. Ну і далі чому вчити? Тобто зміст навчання. Зміст навчання повинен бути для дитини зрозумілим, і у нього повинна виникати потреба. Ну є навіть такий напрямок, контекстне навчання. Все, що дається, воно повинно даватися в контексті потреб дитини. Я розумію, це важко, але це обов'язково потрібно зробити. Потрібно зробити. Ну, а заряд оптимізму, який здобутий, звичайно, він гартує характер, він примножує сили, настрій дитини.
Ну і разом з нею їй радісно вчитись, їй хочеться вчитися, нема ніякого насилля. Звичайно, ми радіємо. І далі, якщо це повторюється часто, виникає віра, і ми навчили дитину вчитися, то далі нам залишається одне – допомагати їй. Допомагати. Ну і ми повинні чітко розуміти, що ж для нас оптиміст взагалі для життя нашого. Оптиміст має величезне значення. Чому? Тому що світ належить оптимістам. Вони створюють, вони діють, вони долають перешкоди. А песимісти в цьому світі, вони в цілому глядачі, які дивляться, які зауваження роблять, які не вірять, які скиглять. Ви ж дивіться сучасне життя. Більшість людей відноситься до категорії людини-жертва, яка постійно жаліється, і те погано. Я теж думаю над тим, що життя не таке, яке я хотів би, але далі виникає питання, що можна робити. То багато хто каже, треба зняти, вбити там і так далі, змінити. Але я притримуюсь тих поглядів, які були розроблені ще, панували в давній Греції. Хочу змінити життя? Дуже. Почни з себе. І якщо почне з себе, тоді є шанси змінити все на краще. Ну далі алгоритм. Ну алгоритм, ми повинні створення ситуації успіху. Це ми спеціально організовуємо, умови створюємо, які дозволяють учневі досягти результатів діяльності, і при тому вони будуть позитивні, і крім цього учні будуть певні позитивні переживання. Якщо вони будуть часто повторюватись, це просто буде закріплюватися і далі. І далі у дитини виникне почуття впевненості в власних силах. Ну, далі на цьому слайді представлений алгоритм створення ситуації успіху. Що ви тут бачите? Перше, якщо я не підготовлений, якщо я щось не знаю, якщо в мене невдача, якщо я не вірю, в мене страх щось починати. Тому починаємо, знімаємо страх, авансуємо успішний результат. Він починає працювати, він починає діяти, а в нього нічого не виходить. Що ми робимо? Ми йому допомагаємо сховано, підказуємо, як діяти. Він не може, чи зневірився, вносимо мотив. Іноді нагадуємо на персональну винятковість його, як учня, що він може зробити. А в нього він знов не може, він зневірений. Ми знов мобілізуємо, ми знов йому допомагаємо. Саме головне – допомагати, не критикувати, не ставити оцінки. Допомога. І фінал. Висока оцінка окремої частини. Тобто він може не виконати всю вашу роботу. Знайдіть хоч маленький острівець того, щоб він, учень, зміг почути, що він щось може. Це його надихне на те, щоб він далі зможе діяти, повірити власні сили, ну і після цього виникає в нього впевненість, і він починає діяти. Ну, на цих слайдах ви бачите розгорнута схема, де показані ті ж операції, про які ми з вами говорили, призначення їх, ну і що вчитель чи вихователь говорить учні для того, щоб підняти його дух, збудити віру в його власні сили. Звичайно, це приблизний алгоритм, його можна міняти, змінювати, доповнювати, але саме головне чітко розуміти, що цим можна досягти. Далі зараз ми зупинимося на стратегії та прийоми досягнення успіху. Перша стратегія, дуже важлива. Ви ж пам'ятаєте, ми тільки що перед цим говорили, що 80% учнів бояться невдачі. Тому треба зробити так, щоб помилки, невдачі, які виникають в учнів, вони б стали нормальним, потрібним явищем. Бо страх помилку знижує, він виключає життя.
Тому що ми робимо? Які прийоми? Розповідаємо про помилки, приводимо той же приклад Гісона, мінімізуємо наслідки, нічого страшного, ти можеш, ми тобі допоможемо, ти розберешся, в тебе все буде гаразд. І саме головне, якщо учень зробив помилку, то це не означає, що він помилка. Він чогось не знає, його треба зрозуміти і допомогти. Ну і у багатьох повинна бути чітко уява, що помилка – це спроба досягти успіху. Спроба досягти успіху – це сходинка до успіху. З іншого боку, помилка – нічого страшного, це зворотній зв'язок. Я не так зробив, вибачте, я розібрався і пішов далі. Ну і саме, дуже, ну не саме, а дуже важливим є те, що людина, ні, не людина, це вчитель, повинен якомога менше використовувати червоного рівця. Тобто, знову таки, звертаю увагу, менше критики, менше негативу, а більше допомоги, більше добрих слів. Наступна стратегія – це віра. Віра – це той стрижень, який дозволяє всім нам жити, радіти і творити. Без неї ми нічого не можемо робити. Ми можемо тільки жалітися, зневірені у власному майбутньому. Тому що ж тут? Від нас залежить? Звичайно, залежить. Що тут? Це і відкрита перспектива. Що це означає? Наприклад, Шаталов ніколи не ставив там бійок, бій не ставив. А далі ти можеш прийти, ти можеш змінити і так далі оцінку, перездати, нічого страшного. Усі діти талановиті, наголошуємо на будь-яких поліпшеннях, розкриваєте сильні сторони. Далі. Що ми робимо? Авансуємо успіхи дитини. І якщо відбуваються хоч маленькі внески якісь, про них потрібно просто повідомити дитину, сказати їй, не бійтеся цього, не бійтеся, що ви її перехвалите. Тому повір в себе, і ти зможеш подолати ну, буквально всі перешкоди, які виникають на нашому шляху. І над вірою потрібно працювати постійно. Далі ми приведемо спеціальний ефект, Пігмаліона будемо розглядати з вами, який свідчить про це. Наступна стратегія – це концентрація уваги учнів на минулих успіхах. І тут є учень, немає в нього невдача. Треба змінити його настрій. А для чого пригадати? Повторювати це, закріплювати, розповідати про ті успіхи, які були в нього. Або використати, визнавати досягнення у вигляді альбома, винагород, вистав і так далі. Ну і досить цікава стратегія, досить така, якою, ну власне, на яку мене надихнув великий педагог Шалва Аманашвілі, це посмішка. Шановні, посміхайтесь учням, посміхайтесь один одному. Посміхайтесь своїй родині. Ну, якщо говорити про школу, посмішка у людей життя, несе в ньому світло. Без вчительської посмішки гасне в житті учнів світло радості, пізнання, гасне любов і стремління. Вчитель без посмішки, ну, чужа людина, цілому, чужа людина. Посмішка дає занадто багато, вона абсолютно не шкодить. Вона допомагає нам приймати інших людей, передавати свої і свої емоції, свої настрої, підтримувати їх. Вона піднімає настрій, вона зближує, вона підвищує наше здоров'я. Тому дуже важливо для нас вибрати цю техніку, яка буде являтися для нас ну, найбільш адекватною в наших умовах, і використати її. І це дійсно дозволить сформувати більш активну і творчу і творчу особистість. От слайд, бачите, дитина, вона ж посміхається, а ми що? Ми ж теж можемо посміхатися, але це треба знати, і це треба робити, і розібратися, що посмішка – це дуже важливо для нас. Посмішкою потрібно користуватися частіше. Далі, наступне, настанова викладача, відкриття професора Резенталя. Він відкрив ефект Пігмаліона. В чому його суть? Суть його складається в тому, що в залежності від того, яка настанова вчителя на конкретного учня, від цього залежить результат. Тобто
якщо настанова, що йому сказали, і він впевнений в цьому вже, що ці учні будуть добре, наприклад, знають фізику, він приходить і починає працювати з ними. Він їх не знає до цього. Але в нього є настанова, і учні починаються вчитися значно краще. Якщо настанова інша, звичайно, вони починають вчитися гірше. Якщо подивитися настанову Віктора Федоровича Шаталова, то тут і довіра до учнів, да? І ти можеш, і віра, що кожен учень талановитий. Тому, шановні, із нашого лексикону, із нашого відношення до учнів, звичайно, повинні зникнути негативні настанови. Бо ця настанова призводить до того, що просто-напросто вчитель, ну, хочемо мені, він знищує те позитивне, що є в людині. Якщо подивитися настанови Шалова Аманашвілі, які він використовує і пише про них, то тут закони любити учня. Закон любити учня. Звичайно, можна спитати, а чим люблю я? А чи я розумію? А ставити з оптимізмом. Керівні принципи, улюднення середовища, велике терпіння. Я розумію, як складно, коли рядом з собою знаходиться учень, який занедбаний, який прийшов в сім'ю, який складно, він чогось не знає, він тобі знову не відповідає, але величезне терпіння, і діти будуть дякувати вам все життя. І заповіді вчителя, які і віра в учня, і віра в себе, і віра в силу гуманного підходу. Ну і, звичайно, ті особисті якості, які повинні бути. Любов, доброта, щирість і відданість. Ну і, звичайно, настанова вчителя. Я найкращий вчитель, і в мене найкращі учні. Тут нема нічого такого дивного. От, це самонавіювання, яке дозволяє нам впливати позитивно на себе. Якщо подивитися основні педагогічні ідеї Сухомлинського, то в ньому якраз таки ми бачимо основні принципи гуманізації навчально-виховного процесу. Це і любов до дітей, це головна віра. І вчитель, розумієте, вчитель повинен стати другом для дитини. Важко це? Важко. Але ж для цього повинна... Діти чують нашу доброту. Діти чують нашу любов. Не зразу, але якщо вона триває певний час, то далі звичайно. Ну далі розглянемо, як же впроваджується педагогіка успіху. Це методика Шаталова. Бачите, я з ним знайомий з 80-го року, і для мене це було, ну, надзвичайно. Чому? Тому що вразило. А вразило що? Зникли трійки, успішні в школі, збільшилась декілька разів активна робота кожного учня, майже у кожного учня з'явилося бажання вчитися, гуманне, радісне навчання переможне. І за здобутками, методики Шаталова, деякі кореспонденти порівнювали його здобутки з польотом в космос. Бачите, от основні напрямки, вони досить зрозуміли. І кожен учень може вчитися, і підвищення активної діяльності, і створення сприятливого психологічного клімату, і постійний щоденний контроль. До речі, маленька ремарка, якщо вам захочеться більш детально познайомитися з Шаталовим, ви можете звернутися до мене, і я вам прийшлю книжку, яка в мене є, яка написана про методику Шаталова, ну, більш широко, тому що зараз детально зупинитися на ньому не можна. Але деякі речі я все-таки скажу. Методика Шаталова дуже сильно пов'язана з теоретичними положеннями великого дидакта. 400 років тому назад. Дидактичні принципи. Але ж дивіться, наочність, Комєнський, золоте правило. А що Шаталов робить? Опорний концепт. А принцип міцності, Комєнський, закласти міцну активну, а Шаталов, багаторазове повторення йде. Принцип гуманності, Комєнський, школа, це майстерня гуманності, створення доброзичливого психологічного клімату. Бачите? Так що деякі кажуть, що Шаталов використав ті
здобутки, які були створені його предшественниками, забув українською мовою, як сказати, от, і реалізовував їх, наповнив їх наповнив ці принципи новим змістом. Внаслідок цього, звичайно, були величезні результати. Як бачимо, складові успіху Шаталова представлені на цьому слайді, і вони дозволяють якраз таки реалізувати те, що ми можемо в школі. Це і самоконтроль, це й право на кращу оцінку, це звичка самостійно долати трудності, це й достаток оцінок. От. Це взаємодопомога дуже важлива. Помагати, учні повинні допомагати один одному. Це й настанова, це й формування впевненості, щоденний контроль і так далі, і так далі. Тобто Шаталов зміг зробити так, щоб кожен із учнів міг вчитися переможно, радісно. Хочеться представити ще одного представника школи педагогів-новаторів, плеяди педагогів-новаторів. От це Шалва Аманашвілі. Це людина, яка ще в 70-х роках почала з того, що створила сімейні відносини між учнями і вчителем. Він ще в 70-х роках відмінив оцінок. Оцінки просто-напросто не ставилися учням. А він вчив. Головне ж не оцінка, а головне навчити, навчити учня. А після того, коли він навчив, в нього є інтерес, тоді вже можна й ставити оцінки, або навіть і використовувати самооцінки. Далі я хотів би нагадати, що пошуки реалізації педагогіки успіху, вони десь за кордоном. Ви бачите, недирективне навчання, засновником якого є Карл Роджерс, що тут характерно? Важлива постать вчителя. Для нього правдивість, відкритість, він приймає, він довіряє. Він як камертон, він чує кожну дитину. Він безумовно сприймає. І акцент в навчанні, акцент на навчання робиться. Ну і далі він фасилітатор, він збуджувач. Звичайно, для того, щоб був успіх, правила і для батьків. Допомагати, а не бити, хвалити, не акцентувати. Допомога, розуміння і допомога дозволить нам, звичайно, змінити ситуацію на краще. Ну і для того, щоб це відбувалося, нам обов'язково потрібно що? Готувати для цього учня, вчити учня. Ну, до речі, той курс, який я вам говорив, позитивне мислення, воно спрямовано на формування впевненості людини. Тобто потрібно звертати учня теж на те, навчити його. Він повинен рахувати свої успіхи, а не тільки свої невдачі. Звичайно, учень повинен чітко розуміти, для того, щоб досягти великих результатів, потрібно бути настирливим. Запам'ятаємо для себе. Не соромно впасти. Ми падаємо. Нас збиває життя, збиває люди. А соромно не піднятися. Але якщо ми впевнені в власних силах, то, звичайно, ми будемо рухатися. А нам обов'язково потрібно рухатися вперед. Для того, щоб змінювати життя на краще. Але для цього потрібно вірити в власні сили. Вірити, діяти. І ніколи не здаватися. Ну, от малюнок художника – це метафора, але що ми бачимо? Жаба, журавель її майже з'їв. Але вона робить все для того, щоб вийти. Через 1-2 секунди журавель її відпустить. Аналогічна ситуація для тих драматичних ситуаціях, які попадає кожен з нас. Шановні, будемо розуміти, все в наших руках. Але ми досить часто руки ці опускаємо, зневірюємося. Нам потрібно рухатися для того, щоб досягти реалізації тієї мети, з якої кожен з нас з'явився в цей світ. Це бути щасливим, самореалізуватися і зробити цей світ краще. Забути про цю мету – це значить зрадити себе. Ми просто
зраджуємо тому призначенню, яке є у кожного із нас. Ну і якщо навести приклад дуже шанованої людини, Роберта Кіосакі, який говорить про те, що освіта, яка не вчить жити успішно, не має цінності. Він далі говорить, що кожен з нас приходить в життя з природженою здатністю жити щасливо і успішно. І успішно. У нас природа дала, її треба розвивати. Ми, вчителі, освітяни, повинні це її збагатити. Ну і якщо ми це зробимо, тоді міняється зовсім інша ситуація. Нам так приємно і радісно дивитися на дітей, яким радісно, які вчаться, які задають нам питання, які допомагають нам жити і творити. Тому хотілося б ще раз нагадати, що аксіомою повинно бути успіх – це джерело. І дати радість і збудити гордість власної праці – перша заповідь вихователя. У наших школах не повинно бути нещасливих учнів. Я пропустив там деякі слайди з Данії, бо часу немає, але що характерно, що якраз таки Данії – щаслива школа, щасливі учні. Ну, про це ви можете прочитати в статтях, які є, я часто публікуюся в газеті, не в газеті, а в журналах «Основи» в Харкові. От, шановні, посміхнуться, допоможіть собі, допоможіть ближнім. Всі ми можемо впоратися. Потенціал у кожного з нас величезний. За допомогою цього нам треба його розкрити, нам треба не боятися, нам треба долати труднощі, і тоді буде все гаразд. І допомагати, звичайно, один одному. Ну і, звичайно, розуміти саме головне, що діти – наше майбутнє. І зараз з вами ми творимо це майбутнє. І дивіться, що сказав Конфуцій? Найпрекраснішим на світі є вигляд дитини, що впевнено йде по житті і його дорозі, після того, як ви показали їй шлях. Педагогіка успіху, педагогіка життєтворчості, педагогіка співробітництва. Саме цим потрібно наповнити освітній процес всіх навчальних закладів. Дитина йде творити добро. Тож допоможемо, шановні добродії, зробити їй це. Я дуже дякую, що ви були зі мною. Дякую за те, що ви дякуєте мене, да? Це дуже приємно, бо багато хто, незважаючи на те, що ми дорослі, ми дуже мало говоримо добрих слів, дуже мало. От, тому будемо говорити добрі слова, допомагати і, саме головне, вірити в власні сили, пам'ятати, ніколи не здаватися. Я зможу, він зміг, інвалід, і я зможу. Всіляких гарантій. До побачення, шановні.